Кабінет щеплень – сучасна лабораторія. У Центрі первинної медико-санітарної допомоги у Сваляві відбулася реконструкція. Заклад обслуговує дві територіальні громади – це Неліпинська територіальна громада і Свалявська територіальна громада. Обслуговуємо 28 пацієнтів, які задекоровані в нашому закладі. Структура нашого закладу складається 7 амбулаторій загальної практики сімейної медицини і 4 фельдшерсько-акушерські пункти. В структурі в нас працює 107 працівників штатних одиниць, 28 лікарів загальної практики сімейної медицини, тобто на території амбулаторії міста Сваляви і в підпорядкованих амбулаторіях нашого закладу. У кабінеті експрес-лабораторії за направленням сімейного лікаря місцеві можуть здати найпоширеніші аналізи крові та у найкоротші терміни отримати результат. Ми проводимо загальний аналіз крові з формулою, тобто в нас є гематологічний аналізатор, загальний аналіз сечі. Ми працюємо, беремо кров на холестерин і на цукор. Відведений час для здачі аналізів з 8 години по 10 годину. До нас можуть приходити з направленням від сімейного лікаря. Якщо сімейний лікар вважає, що людям потрібно здати аналізи, то він направляє їх саме сюди. У кабінеті щеплень за день медична сестра може провести від 10 до 30 вакцинацій. Пані Вікторія каже, наразі з постачанням вакцин проблем немає. Все завжди отримують вчасно. Також є можливість самостійно придбати вакцину та імунізуватися у Центрі первинної медико-санітарної допомоги. Тепер прийшла до нас вакцина від кору, краснухи і паротит. Це робиться в рік і в 6. Тепер робиться від грипу у нас з'явилася, але то буде все робити спеціалізована тільки санепідстанція, яка буде приходити, а на дід загнали 10 доз, я буду робити для дорослих людей. Від коклюша, шестирічки тепер дифтерія, правиці, поліомеліт, кор, краснуха, паротит. Це йде як ревакцинація. Маленьким діткам робимо планово. Тепер планова дифтерія для дорослих є, каже 10 років робиться. Тепер планово, які підходять. Робити, то це виходить у нас 16, 26, 36, 46, 56, каже 10 років. Вони планують, запрошують, дивляться лікарі, а я тут працюю. Після ремонту усі приміщення освітлені, облаштовані новими меблями та обладнанням. Для пацієнтів тут є комфортні місця очікування. Загалом на ремонт Центру первинної медико-санітарної допомоги та амбулаторії було виділено близько 2,6 мільйонів гривень. Капітальний ремонт був проведений за кошти Національної служби здоров'я і співфінансування за кошти місцевої ради в сумі 1 мільйон гривень. Загальна сума капітального ремонту амбулаторії і центру первинно-медико-санітарної допомоги складало близько 2,6 мільйонів. В цьому році було завершено, було відкриття. Дооснащуємо кабінети, приведені у відповідність до норматив чинного законодавства, оснащені згідно табелю оснащення всі кабінети. Оновили також і прилеглу до будівлі поліклініки територію. Все задля комфорту пацієнтів та покращення надання медичних послуг.